випадок дифтерії визначено в наказі МОЗ України номер 905 від 28 грудня 2015 року. Які ж клінічні критерії? Хвора людина, принаймні з однієї з таких клінічних форм. Класична респіраторна дифтерія – захворювання верхніх дихальних шляхів з ларингітом або назофарингітом або тонзилітом та плівчастим нашаруванням, що щільно прилягає, або псевдоплівчастим нашаруванням. Легка респіраторна дифтерія – захворювання верхніх дихальних шляхів з ларингітом або назофарингітом або тонзилітом без плівчастого нашарування, що щільно прилягає або псевдоплівчастим нашаруванням. Шкірна дифтерія – пошкодження шкіри. Дифтерія іншої локалізації – пошкодження кон'юктиви або слизових оболонок. Лабораторні критерії – виділення токсин, продукуючих штамів коринобактеріум дифтерії з клінічного матеріалу. Епідеміологічні критерії – передача від людини до людини. За рекомендаціями ВОЗ, згідно наказу 905 від 28 грудня 2015 року, випадки класифікуються як можливий, ймовірний, підтверджений. Заклади охорони здоров'я в незалежності від форм власності, що встановив чи запідозрив діагноз дифтерія, повинен передати екстрене повідомлення форма 058 до державної установи лабораторних центрів МОЗ України, що забезпечують організацію та проведення протиепідемічних заходів у вогнищі. Заклади охорони громадського здоров'я мають провести епідеміологічне розслідування випадку протягом 24 годин після отримання екстреного повідомлення. Епідеміологічне розслідування випадку дифтерії або підозри на цю інфекційну хворобу складається з декількох етапів. Перший етап – визначення кола контактних. Визначення кола контактних відбувається за місцем постійного проживання, тимчасового перебування, роботи або навчання, або лікування. Другий етап – бактеріологічне обстеження визначеного кола контактних. Третій етап – огляд лор-лікарем з метою виявлення та ізоляції хворих з лор-патологією. Четвертий етап – медичний нагляд за визначенням колом контактних протягом 10 днів. І п'ятий етап – щеплення контактних. У визначеного кола тісних контактів при огляді лор-лікарем необхідно взяти два зразки для проведення бактеріологічного дослідження – один із носу та один із зіву – від усіх тісних контактів перед початком прийняття антибіотиків. Для усіх тісних контактів негайно призначити профілактичні антибіотики – пеніцилін або ерітроміцин протягом 7 днів. Рішення про продовження лікування контактів приймається по результатам лабораторного дослідження. Якщо від контакту виділена токсигенна корінобактерія дифтерія, то цей контакт тепер класифікується як лабораторно підтверджений випадок. Курс антибіотикотерапії продовжується протягом 2 тижнів. Не потрібно застосовувати для безсимптомних випадків або випадків без псевдомембрани. Необхідно проводити всі заходи, як при новому вогнищі дифтерії, в тому числі ізоляцію. Якщо від контакту виділена нетоксигенна корінобактерія дифтерії, контакт повинен пройти курс антибіотиків і повторне тестування, хоча це не класифікується як лабораторно підтверджений випадок. Якщо результат лабораторного дослідження контакту на корінобактерії дифтерії є негативним, антибіотики і контроль можуть бути зупинені. Продовжити відслідковувати щодня усі тісні контакти на предмет наявності ознак і симптомів протягом 10 днів з дати останнього контакту з підозрілим випадком. У вогнищі дифтерійної інфекції захворювання на ангіну та іншу гостру лор-патологію розглядати як підозру на дифтерію, і такі особи підлягають негайній госпіталізації та лікуванню. Оцінити статус вакцинації проти дифтерії всіх контактів. Та якщо статус вакцинації не відповідає віку або невідомий, негайно провести щеплення дифтерійним анатоксином і продовжити проведення профілактичних щеплень
з дотриманням рекомендованих інтервалів до повного завершення курсу імунізації.